Розкажи про полон. Все ж таки, ти був не звичайний полонений. Тебе приговорили, фактично, винесли вирок до смертної кари. Розкажи, як тобі повідомили, що ти приречений, да? Як тобі це сказали? Я давав свої свідчення просто слідчому. Показання, які вони, скажімо так, вічливо попросили мене дати. Я їм писав там чисто серцеве визнання, що я там такой-то, такой-то, щось там зняв то-то, то-то, зробив то-то, то-то. Питали про твій кліп? Звісно, і це... Він там навіть популярніший, ніж у нас, мабуть. Нічого, я просто запитав, ну окей, от я зараз вам це написав. Зізнався, то все, і що мені за це світить? Він говорить, ну, вообще тебе, говорить, приговорили к розстрілу. Ну, я не знаю, я на той момент, хочете вірити, хочете ні, я ніяк на це не відреагував. Ну, я якби знаходячись в полоні, ти думаєш, ну, вже гадаєш собі, чим це може закінчитися. Я так сидів, думаю, ну що, мені в коліна їм падати і благати, ні, там, не вбивайте мене, чи щось там. Ні. Ну, я такий говорю, ну, зашибісь. Ну так просто відповів, і ми далі продовжили. Говорить, ну, може, не розстріляють, може, ПЖ, може, 25, ну, це ми ще рішимо. Якось так вони відповідали, тому насправді важко сказати, що вони там збирали, що не збирались. Вони постійно щось по-різному казали, то ПЖ, то 25, то 10, то розстріл. Тому, може, вони спеціально так тиснули, а може, в натурі щось збирались, але все переігралось не в їхню сторону, не знаю. Ну, якось так мені це оголосили. Задавали навіть питання, одна журналістка приїжджала, задавала питання такі смішні, типу, що ти вибереш? 10 років або розстріл? Я на неї так подивився, цікаво, думаю, ну, хотілося відповісти в жарті. Звісно ж, розстріл, ну, я ж, да, вже пожив, 24 роки, вже пора. Ні, ну, якось так. Не відповів, звісно, що да, ну краще 10 років. Вона така, що тут, готов 10 лет сидіти? Я говорю, як би, а що, є якийсь вибір? Ну, не знаю. Давайте буду 10 лет стояти. Ну, коротше. Ти був там в будинку в Оленівці, після, як під час того, як цей вибух ні. Знищив будинок? Ні, я не був в тій будівлі, я сидів на ДІЗО. Це був інший кінець колонії. Це не так багато, там метрів 500 від нас. Ну, ми в той вечір, да, сиділи на ДІЗО. Це ДІЗО, це що? Дисциплінарний ізолятор. От, і ми сиділи на тому ДІЗО ввечері, ну і просто вже там щось розмовляли, спілкувались. І вони, справа в тому, що нам говорили по домовленостям, що там має бути демілітаризована зона. Ну, 15 кілометрів навколо Оленівки. Але вони постійно ставили свою арту буквально прямо під саму колонію. Ну, якщо я кажу, от прям під стіни, це буквально прямо під стіни. Вони в упор стріляли з-під стін, ну і в такий спосіб провокували, може, вогонь на себе. І там реально наші відпрацьовували, і там над нами прям чутно було шух-шух, з візгом розлітали снаряди, але це ті снаряди, які ми... Ті приходи, яким ми раділи. І, в принципі, наші нас не зачіпляли. Вони навіть не бачили, як вони підбили їхню савушку, яка там стояла десь недалеко від нас. В той вечір вони виставили гради прямо під колонією, працювали з градів. І під звуки градів, от саме під звуки градів, сталося три вибухи. Один, другий, третій. І дуже гучних. І ми розуміли, що це десь на території колонії. Після цих вибухів одразу все затихло. Ну, вже ніхто не стріляв. І було чутно, ну, просто якісь крики, як наче із пекла. Ну, а потім на ДІЗО до нас завели тих поранених, яких там вже, які важкі, їх відвезли в Донецьк. Які легкі, коротше, їх завезли на ДІЗО. Ну, допомогу їм, якби, оказували, але таку, ну, в плані, ну, там, перев'язку там робили, могли рану обробити, але, от, наприклад, там парню зламало ногу,
Йому ніхто там ні шину, нічого не накладував, просто у нього нога так в іншу сторону зрослася, він так і ходить. На ранок одного бійця, все одно не буду озвучувати, хто це, з нашої камери, який азовець. Ну, йому прийшли, говорить, що ти, говорить, хочеш там ручки, ножки там своїх там пособирати, коротше. Ну, взагалі його забрали, коротше, на опознання трупів. І він, коли повернувся, розказав наступне. Що він, коли прийшов, ну там, да, вони трупи познавали, що реально там видно, що дирки від прильотів. І говорять, що повсюду валялись уламки від снарядів. І уламки були мідні. Тобто від чи 120, чи 150 міліметрів снаряди. Але мідь була. І всі на це ходили і цю мідь збирали. Вони збирали ці уламки, збирали їх в пакет і кудись унесли. А потім приїхали журналісти з ФСБшниками і принесли з собою пакети з алюмінієм. І вони цей алюмінь почали там розкидувати. І причому вони це при ньому ж роблять і підходять, ну що вам, як вам? Відповідаєте, їм на вас похер, коротше, вони по вам же від хімерсами їбашуть, американськими. Вот, говорит, вы азовцы, типа, говорит, вы там, и вы в Украине у себя нахер никому, типа, не нужны. И потому что он и при нем, ведь цих химерсов, короче, раскидают уламки. Ну, а потом снимали там какие-то сюжеты, я не знаю, я их не бачив, не дивився. Ну, я наскільки знаю, что они там рассказали, что это наши химерсами по нашему ж бараку, короче, втащили. Ну, в общем, якось так. Як пройшов обмін? Ми ж взагалі не знали, що відбувається. Ми взагалі думали, що буде якийсь етап. І ми не знали, хто їде, хто що. Просто ми бачимо, що ми на ДІЗО, в іншому, ми бачимо, що з бараків забирають дуже багато людей. Зібрали пару людей, коротше, з ДІЗО у Вилитові. Уже година часу пройшла. І тут моє прізвище оголошують в ДІЗО. І дуже швидко, давай збирайся бігом, коротше, всі речі, все, пішов отсюди. Коротше, мене відвели туди, останнього, там вже всі пошуковані були. Мене окремо вони обшукали. У мене речей, по суті, все, що на мені одягнуто, у мене нічого не було. Приїхали, коротше, КАМАЗи. Нас по прізвищам, по черзі, коротше, викликали. Ти підходиш, тобі одягають пакет на очі, зав'язують його скотчем, заматують стяжками, коротше, руки. І штабелями, як цей, як називається. Тупо як сердіни, коротше, якісь отак. Ну, знаєте, як... Ти розсуваєш ноги, отак сідаєш, коротше, і тобі в ноги наступного. Ну, отак нас, коротше, мозаїчкою, коротше, склали всіх. І тобто у тебе зажаті ноги, ти вже все собі відсидів, коротше, ти не можеш ніяк поворухнутися, ну, дуже боляче, дихати нічим, тому що у нас потім ще, ті, хто позаду був, у нас закидали нашими речами, баулами, рюкзаками закидали. Ми чули, що ми просто дуже довго їдемо. Ми виїхали десь в 5 годині вечора. Ми заїжджали, я так розумію, в Донецьк, там СІЗО ще парнів забирали, ще там в якісь місця, і потім поїхали на Таганрог. Ну, ми так собі думаємо, що це Таганрог був, бо я вже, коротше, трошки цю штуку підвернув, якби темно, все, але ніхто не бачить, дивлюсь, що взльотка стоїть, світло є навколо, значить тут війни нема, це по-любому не Україна, коротше. І не лінія фронту, значить, ми десь в Таганрозі. І теж вже думаємо, блін, чи обмін, чи що це, коротше, чи Москву. Потім прилітає літак, нас всіх в літак закидають, сажають там. Ми починаємо обговорювати, а хто там, хто що чув. Тут хтось вже починає чутки, що там щось там, якісь домовленості з тим президентом Туреччини. І ми такі вже, все, ми летимо в Туреччину, все, це обмін, коротше. Щось ми дуже довго летимо. До речі, мій перший польот на літаку був. Я взагалі думав, що я весною в Італію полічу. Ну ні, я полетів на обмін, коротше, в Росії. Як називається? Ми прилітаємо кудись. Професійний солдат. Перший польот в житті – це виключно на обмін. Вражає взагалі. Ми прилітаємо кудись. Відкривається трап. Ну, ми ж зав'язані всі. І заходить крижане повітря. Ми розуміємо, що ми не в Туреччині. Я говорю, ну хлопці, ми або в Москві, або десь в Сибірі, коротше. Ну ми так зрозуміли, що ми десь або в Москві, або під Москвою, бо там хтось підгледів, теж казав, що там багато літаків величезних, що взагалі великий аеропорт. Когось із літака вивели, когось завели, вивели, я так розумію, Валину. Валина ж потім полетів, коротше, в Туреччину.
А Волина весь цей час на Олені всі з нами сидів. А завели нам Тавра і Гендальфа. Ми там ще пару годин постояли. Ну, я вже пущу подробиці, коротше, що ми їхали два дні, коротше. Ну, то, що там не пили, не годували, навіть в туалет не відпускали. Там вже почались проблеми з тим. Опустим це. І потім ми вже літимо, коротше, в цей. Далі. Проходить півтори години, ми такі, о, ми летіли менше, значить ми десь поруч. Я такий говорю, о, пацани, ми походу, говорю, в Жулянах вже, там де-то вже зараз сідати будемо. І щось там підглянули, що дівчата там на другому поверсі, коротше, вони там щось дивляться в ілюмінатори, посміхаються. Ми такі, о, точно, ми в Києві, ми в Жулянах, коротше. Той говорить, ребята, ми в Білорусі. Ми такі, куди ще, ну яка Білорусь? Ну, і остаточно ми зрозуміли, що це буде обмін, коли ФСБшники, чи хто там це був, коротше, між собою там почали, що там, говорить, граніця під'їхала. Ну, ми розуміємо, що ну, прикордонники, коротше, нас зараз будуть міняти. І нічого, нас просто посадили всіх уже спокійно в автобус. Ми, білоруси, були максимально тактичні, лояльні. Їм за це дуже дякую. І все, нас привезли, коротше, на територію, ми ще не розуміємо, де ми, що ми. Зайшла якась людина, та говорить, так, этот що-то там на виїхати, тот на виїхати, коротше. Я такий сижу. У мене, чесно, я не думав ні про воду, ні про туалет, ні про їжу, нічого. Я просто думав, коли мені вже знімуть цю фігню. Ну, тут вже час прийшов, у мене тут сліди такі, коротше, були від стяжок. Отут на голові ми тут всю метку носили з собою, коротше, бо тут вже слід був кривавий, я відскочу. Я говорю, ну можна хоча б цю пов'язку, коротше, чи поміняти, чи зрізати, я не знаю. І він говорить, українською мовою, каже, так, знімайте її нахуй, говорить, коротше, я такий, боже, ми вдома, коротше. І вони, він так нормально мені намотали, що вони навіть не могли її, коротше, ножем відрізати одразу. Відрізали скотч, я вихожу, блін, реально таке щастя, я пам'ятаю, що ми, нас пошукували, ми, типу, пішли на свою територію, я пам'ятаю, що пацани за звичкою опущена голова, коротше, руки за спину, я їм по рукам б'ю, говорю, пацани, розслабтесь, говорю, ми вдома. І там той хлопець говорить, так, говорить, відставити, говорить, руку, типу, голову вверх, коротше, спину вирівняли, типу, руки, коротше, розслабте. І все, ми прийшли, це був кайф. Реально, ми... Я не думав, що нас так зустрінуть. Нас просто оточили прям такою гіпертурботою, гіперувагою. Одразу, от вам парні покушать, от вам телефон подзвонити, от ми вам всі раді, коротше, всі нас фоткають, знімають. Ну, було реально круто і офігенно. Я думаю, що їхніх полонених не так зустрічали. Ти думав, як тебе будуть зустрічати, як ти собі це уявляв? Та... Чесно кажучи, ну, якось так і уявляв. Як тепер, коли ти заходиш кудись в місті і тебе впізнають? Да, буває. Буває, впізнають. От навіть на днях ми з другом обідали в одному ресторані, японський привіт називається. Дуже смачно там пообідали, там... Ну, там ресторан не дешевий, я скажу. Ну, і ми просимо рахунок, а нам говорять, що ви сьогодні, типу, без рахунку. Я питаю, а чому так? Ну, говорять, що це найменше, що ми можемо для вас зробити. Я кажу, дякую. Вони говорять, це вам дякую. Ну, блін, і реально, якось так і навіть трошки, якось аж незручно, да. Ну, типу, блін, прийшли тут. Поїли, коротше, не заплатили, але, блін, приємно, що да, люди впізнають і так відносяться. Війна за незалежність, яка, як ти сказав, створила націю. Так. Реальна країна, нехай такою ціною, але змінилась на краще. Ми не цінували ту незалежність, яка нам досталась в 90-му році, 91-му, просто так, її ніхто не цінував. Зараз, я думаю, після всього, що сталося, всі зрозуміли, яка у цього ціна. Дякую, друже, тобі за твій подвиг. Дякую тобі за те відео, яке ти залишив. Бо у нас це те, що зараз один з основних документів, які залишились у нас на відео, на фото, це саме те, що ти зробив. І дякую тобі за цю розповідь, яка
думаю, кожного не може залишити байдужим. Це дуже зворушливі слова, і все це було недаремно. Дякую тобі. Дякую. Друже Фрост, Азов, Маріуполь.